Всім-всім привіт, друзі, я Саша, і сьогодні ми будемо дивитися на тупі отзиви Chicken Gun. Я не буду затягувати і погнали. А, підпишіться на мій телеграм. Все таки підпишіться і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Підпишіться на мій канал, тут дуже будуть класні відео виходити. Реально, підпишіться. Будуть класні відео. А поки погнали на... Перший отзыв у нас отакий. Самі прочитайте. І ви поймете, в чому цей отзыв. То, що в нього не росте рівень, то піпець. В нього є баг, із якого рівень просто зупинився, застив і все. Коротше, друга річ в цьому отзыві. Ні, Чілько, ти от реально. Ну от коли я граю в Chicken Gun, буває таке, що в мене просто реклама в самій грі. Ну це не повод ставити одну звізду, Чілік, ти взагалі вже там з глузду поїхав. Другий отзыв. Чілік, а чому саме хуча гра? Ну може після обновлення, і вона трошечки хучилася, але все одно вона стала більше класою, там більше предметів появилось і всяке. Чілік, ти взагалі вже з глузу реально поїхав. Ну, а якщо про саме хучу, ти міг сказати, про що вона хуча? Чілік, з новим обновленням, баги не таких багато, а от що... Про аккаунт я взагалі нічого не поняв. Реально. Так, приступаємо к третьому аккаунту. Цей чоловік говорить, що просто грає, які курки бігають, всяке інше. Ех, і ще говорить, що це гра для дітей. Ну, по-перше, гра для всіх. Якщо просто поміняти регіон і все. У тебе буде гра Chicken Gun. Вона на всьому світі доступна. І то не повод ставити якусь одну звізду за то. І то, щоб діти безконечно завантажували її. Та боже мій. Ну може вони побачили, яка вона крута. І самі пограли і стали професіоналами. Чілік, от в чому розум. Я вже навіть не знаю, що сказати. Ну приступаємо к четвертому отзыву. Да, подобається гра, ну одна звезда. Ладно. Ну, що хочете, щоб якогось Чілька, якийсь читер воєнний русський, то щоб його забанили, ну, не знаю. Тому що античит є, але він слабенький, як калькулятор з 1 мегабайтом. Коротше, всі поняли, зрозуміли. Давайте приступимо к іншому отзыву. Я нічого не зрозумів, але що я зрозумів, що цей челік ненавиджує Chicken Gun, зато ще якийсь челік передвдягнувся в розробочка Чалгапса і його вбивав. Та не прям розраб челік, боже мій, ти тупіца. Chicken Gun, блін. Вони вірять в всяку хреню. Ну от, ладно. В мене вже навіть нема слів, що казати. Боже мій, я хочу зірватися. Ладно, приступаємо к ще одному отзыву, поки я не взірвався. Що я зрозумів? Те, що цей челік хоче, те, щоб додавали сталку на безконечні монети. Ні, було б круто, якщо була б ставка б на якісь монети, але не безкінечні. Може десь на 500 тисяч, 2 тисячі, от стільки хоч буде. Ну, ніякі ніякі не безконечні монети, такої ставки ніколи не буде. Може додавлять ставки, але точно безконечно монет не буде. Ладно, поки я ще спокійний, не взірвався, приступаємо к іще одному отзиву. Він говорить, що він не може зайти. А може в нього місця нормального телефону, тапок, калькулятор. Я не знаю іменно причини, чому він не може зайти. Ладно. Я ще чуть не взірвався. Так, приступаємо к другим отзывам. Що в нього не качається гра
Це як в минулій причині, чому він не заходить, чому того чоловіка не заходив в телефон, тому що або тапок. Тому що він грає з тапка, або з калькулятора. Або я не знаю з чого. Може, взагалі з Nokia 3310. Коротше, я не знаю. Погнали к іще одним отзывам. Пробачте, що я тут, але як звідки в нього три, тобто якогось чоловіка три зброї. Брехун, понятно, або якийсь баг. Ну, три зброї не може бути в одного чоловіка. Ладно, йдемо далі. Він говорить, що в нього на тапкові наскачується чікінган, а по-друге, в ньому там багато багів. Як він може це знати, якщо він навіть не скачав чікінган, боже мій, я реально взірвуся. Цього челіка вилітає на Android. Цікаво, чому, може в нього Android тапок. А мені ще сказав, що багато багів. Ні, ну матюкатися теж реально приділ. Типу він ще матюкнувся на куни і сказав ви то, що українці там на ту саму букву не. Він хоче то, щоб додавали якихось там драконів і тоді буде 5 зірок. Челік. Що тобі треба? Намалювати приціли в собі пункту важко трапиться. Боже мій, я спокійний, спокійний. Я не поняв, цей челік походу сказав, що коли була вдова 4.0.4.1.0. Може через місяць або через 3-2 тижні. Тоді може і буде нова обнова. Ладно. Чельк, в тебе, походу, нема розуму. Я не знаю. Як так можна? Я не знаю. Я навіть нічого не поняв, що там таке. Ладно, йдемо далі. Челік, ти що, тупой? Ні, реально, тупой челік. Упався. Не взірвався, я походу, я не знаю, може мені голова червона. Я навіть не знаю, що він хоче. Ну і давайте поговоримо, тому що якась діч робиться. Всім-всім пока. Все-таки, я вам можу продовжити свій телеграм-канал. Нас вас зустріч 4К. Виходити новини і інше. Новини будуть не кожен день, а може раз в 2 дня. Коротше, в мене ще одна є соціальна сеть. І іменно TikTok. Нас вас так само зустріч 4К. І всім пока.